Тим часом Сербія може провести фінальні турніри баскетбольної Євроліги та Єврокубку. Готовність підтвердив навіть президент країни Олександр Вучич. За його словами, уряд працює з представниками команд «Червона Звезда» та «Партизан», щоб провести змагання на аренах їхніх клубів у містах Белграді та Нові Сад. Серби готові прийняти більш ніж 3000 чоловік і розмістити їх в готелях. Нагадаємо, що також на проведення фінальної частини Євроліги претендують грецькі Афіни та латвійські Каунас. Турнір може завершитися у липні.